Ось цих працівників ДАІ ми випадково зняли у їхній професійний день – у квітні. Не святкувавшись до схочу, при дорожній кав'ярні села Янгелівка, чоловіки у формі, що ледь трималися на ногах, сіли у машину і виїхали на київську трасу, аби зайти ще до іншої закусочної. Після нашого матеріалу в ефірі правоохоронці за тиждень після інциденту запевнили – наказ про звільнення чоловіків підписаний. За словами заступника начальника головного управління міліції Михайла Курочки, працювати у правоохоронних органах вони вже не зможуть. Мій вислів такий. Голова дана не для того, щоб носити міліцейський кашкет, а щоб ще інколи нею думати. А раз вони не хочуть думати, тоді даруйте. Посвяткували. І відсвяткували. І причому то хлопці, працівники, які вже працюють не перший рік в органах внутрішніх справ, то вже є, які працюють один десь біля 8 років, другий біля так, то є, але пощади нема. Однак минулого тижня до нас зателефонували з Бузька. Там живе і один з гори даїшників. І запевнили, чоловіки досі працюють. Ходять чутки, що інспекторів не звільнили, вони пішли в відпустку чи на лікарняне. Інша ходить інформація, що вони були дійсно звільнені після сюжету, але станом на сьогоднішній день поновлені і також тимчасово знаходяться в відпустці, ще не патрулюють. Пана Піха, одного з даїшників, ми таки на роботі не застали. Швидше за роботою домашньою. У Бузьку на камеру люди відмовчуються. Я вам скажу, не те, що я боюся, не то дійсно не те. Я бачила по телевізору різні такі. Газеті читав, десь там в Бузьку, десь вторник, десь там щось таке було. Ну, не знаю. Газеті читав, що їх вигнали, а що сумніваюся, однак. Що то правда. А ось кафе в Янгелівці. Саме тут 14 квітня гуляли даїшники. Ну так говорите, я тут знаю, чи поновили, чи не поновили, то ж треба знавати. Мало що. Але так люди собі між собою говорять, так? Ну так люди говорять. Поза камерою говорять чіткіше. І то більше знають ті, хто на державній службі. Мені не можна все. Така схема цілком можлива, запевняє колишній працівник ДАІ на пенсії пан Юрій. Це може статися тільки за дуже великі гроші. А кум свату то вже на цьому рівні не працює і в такій ситуації. Там були заплачені гроші. Моя думка. Ми чули, що там треба було заплатити 10 тисяч доларів. Ви думаєте, це десь така сума? 100%. Так. То реальні гроші називають. Так. Отримати офіційну інформацію у правоохоронців Львівщини довго не вдавалося. В результаті ж виявилося, що даїшників ніхто й не звільняв. Вони не були освічені, чи вони були тверезі, чи п'яні, а були, знаходилися в перевали у лікарні. Той момент, коли їх не знімали. В той момент, коли знімали, а після того, коли їх вже почали проводити перевірки. І є матеріали всі, освідчення, акти, протоколи, що вони тверезі були. Ми і надалі відслідковуватимемо цю ситуацію. Готуємо офіційний запит до МВС області, щоб з'ясувати, чому закони пишуться не для всіх.